443 водіїв патрульні поліцейські притягнули до відповідальності за розмову по мобільному телефону під час керування транспортним засобом протягом 2021 року. Про це розповідає речник управління патрульної поліції Закарпаття області Ернест Завадський. Нагадаємо, що відповідальність за таке порушення передбачена частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і штраф за таке порушення складає 510 гривень. Також варто зазначити, що є винятки у законодавстві, і стосуються вони водіїв оперативних транспортних засобів, які виконують невідкладне службове завдання. Розмова по телефону відволікає водія від дорожньої обстановки та знижує його увагу. Також варто зазначити, що розмова по телефону відволікає водія від дорожньої обстановки, і це, звісно, може стати причиною дорожньо-транспортної пригоди. Тому закликаємо водіїв не користуватися мобільними телефонами під час руху, під час керування транспортним засобом. Водій транспортного засобу може використовувати спеціальні пристрої для безпечної розмови по телефону. Не притягають водіїв до відповідальності у випадку, якщо вони не використовують мобільний телефон за допомогою рук, тобто вони користуються Bluetooth-гарнітурою або спеціальними пристроями, які дозволяють користуватися, не тримаючи телефон у руках. Патрульна поліція Закарпатської області закликає водіїв дотримуватися правил дорожнього руху і не розмовляти телефоном під час керування авто.